25 листопада у юнацькій бібліотеці імені Юрія Гагаріна відбулася зустріч учнів з тими, хто бачив війну на власні очі. Захід відбувався в актовій залі бібліотеки і був заповнений учнями 6-7 класів 15-ї школи. На зустріч прийшов військовий, котрий був у зоні АТО, та волонтери з координаційного центру, котрі допомагають солдатам усім, чим можуть. Так, серед волонтерів на заході був присутній Володимир Горославець, котрий вже більше 10 разів возив посилки для наших військових у Луганську і Донецьку області. Не настільки ризикуємо життям ми, доставляємо ці посилки, скільки ризикують життям хлопці, які знаходяться в зоні АТО, безпосередньо військовослужбовці. Допомога потрібна, однозначно, реакція положительна на сьогоднішній день, на зараз. Не говорять «не везіть», говорять «везіть». Обращаються, є списки, ми созваниваємося. Це не тільки по вищевому обеспеченню, продуктовому обеспеченню, це ще і ремонт техніки, як на території проведення АТО, так і за її територією. Це в воїнських частях, це і у нас в місті. На заході діти переглядали відеопрезентацію, присвячену подіям на Майдані. Студенти училища культури зачитували листи очевидців і учасників подій на Євромайдані. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих, що відстоювали наше право на європейське життя. А далі учням розповідали про події на сході України. Я можу тільки донести їм те, що я бачу, те, що я слышу, і те, що у мене є на фотографіях. Слова солдат, их обращение к детям. Есть много передач, где непосредственно принимают участие школьники. Детки делают обереги, письма. У каждого солдата, вот то практически я встречал в каске письмо от ребенка. А в каждой технике где-то есть рисунок. В каждом ангаре, где стоит техника, в аэропортах есть рисунки, есть флаги, подписанные детками. Есть что сказать. Надеюсь, мы им донесем истину и правду всего происходящего на территории Украины. Звісно, усієї правди із деталями дітям не розповідали про війну, бо це проблема дорослих. Але намагалися показати, що спільними зусиллями, вірою, позитивними дитячими малюнками і листами ми зможемо повернути мир.